Отже, перед нами стоїть завдання, знаєте, монументальне, майже хірургічне – провести повний, тотальний анатомічний розтин сутності, відомий як морана. Ми збираємося підійти до міфології з точністю скальпеля. Будемо розтинати кожен шар – від етимології до ритуалу, від прадавніх вірувань до її сучасних цифрових реінкарнацій. Це буде не просто оповідь, це буде клінічна дисекція богині. Але зачекайте, серйозно? Препарувати богиню? Сама ця фраза, сама ідея, вона ж межує з божевіллям. Чи можна взагалі застосувати логіку, якусь систематизацію до того, що існує виключно у сфері віри, страху, колективної уяви? І знаєте що? Саме це абсурдне, нав'язливе питання і є рушійною силою всього, що ми тут робимо. Тож так, ми збираємося зануритися в це з головою. Гаразд, поїхали. Ми відкриваємо перший, скажімо так, інтелектуальний коридор нашого анатомічного театру. Як у будь-якій серйозній дисекції, починати треба з основ. З імені. Саме ім'я – це ключ. Це така собі лінгвістична ДНК, що може провести нас до найтемніших глибин праіндоєвропейської свідомості. Ось він, епіцентр, праіндоєвропейський корінь «мар» або ж «мор». Це ж не просто набір якихось звуків, це, по суті, лінгвістичний відбиток фундаментального людського страху. Ми бачимо його відлуння в латинському «морс», що означає «смерть», і в праслов'янському «морев», що означає «мор», «епідемію». Сама суть імені Морани від самого початку, від тисячолітніх корінів нашої мови, нерозривно пов'язана з ідеєю насильницького, невблаганного кінця. Стоп. Академічні визначення – це, звісно, чудово. Морс, мор. Звучить так науково, так солідно. Але що це означало для людини, яка жила, скажімо, у 7 столітті? Коли вона чула ім'я Морона, що виникало в її голові? Чи думала вона про праіндоєвропейську лінгвістику? Сумніваюся. Скоріше за все, вона відчувала крижаний холод наближення зими та голоду. Давайте вже перейдемо від теорії до жорстокої реальності. Так, перед нами таблиця. Вона систематизує варіації імені та його семантичні зв'язків у різних слов'янських мовах. В українській, як бачимо, мара – це привид, марення. У польській маржанна – це передусім ритуальний об'єкт, опудало. У чеській та словацькій – зачекайте, стоп. Ця візуалізація приховує таємниці. Давайте вдивимося в неї так, ніби вона нам винна гроші. Це ж не просто список, це карта культурної психології. Подивіться на цей розкол. В Україні та Білорусі мара – це щось ефемерне, внутрішнє, привид, сон, марення, ілюзія – це психологічний жах. А от у Польщі маржанна – це фізичний об'єкт, солом'яна лялька, яку можна зробити, пронести селом, а потім спалити чи втопити. Це страх, винесений назовні, ритуалізований. Що це говорить про різницю у світосприйнятті? Можливо, це означає, що для одних культур зло було внутрішнім демоном, з яким треба боротися у власній свідомості, а для інших – зовнішнім ворогом, якого можна перемогти через публічний ритуал. Це ж фундаментальна різниця у способі боротьби зі страхом смерті. Одна культура інтерналізує його як нічний кошмар, інша екстерналізує як солом'яного ворога. І обидві концепції походять від одного і того ж кореня. Просто неймовірно. Перш ніж рухатися далі, ми повинні поставити під сумнів саму концепцію руху вперед. Ми щойно зачепили щось надзвичайно важливе в цій таблиці, і просто перейти до наступного коридору було б інтелектуальним злочином. Є ще один менш очевидний етимологічний зв'язок, який ми просто зобов'язані розібрати. Він може здатися дещо притягнутим за вуха, але він розкриває ще один шар складності цієї богині. Деякі дослідники, наприклад, Іванов та Топоров, вказують на потенційний зв'язок між слов'янською формою імені Мар-Муріяна та архаїчними іменами римського бога Марса – Мармор або Мамарс. На перший погляд це звучить абсурдно – слов'янська богиня смерті та римський бог війни. Але тут критично важливо розуміти, що архаїчний Марс був не тільки богом битв. Він був насамперед аграрним божеством, захисником полів, богом родючості. І знову стоп. Аграрне божество. А що це взагалі означає? Давайте розберемо цей термін. Це Бог, який допомагає врожаю рости, чи це Бог, який втілює весь цикл, включно зі смертю і спокоєм землі взимку? Тому що якщо це перше, то зв'язок з Мораною – це, вибачте, чиста академічна натяжка. Але якщо це друге, тоді все стає набагато цікавішим. Чи є смерть і родючість двома сторонами однієї медалі, чи це просто зручний спосіб для вчених поєднати непоєднуване? Богиня, яка вбиває, і Бог, який принаймні спочатку допомагав рости.
Це виглядає як спроба натягнути сову на глобус. Хіба що ми припустимо, що в архаїчній свідомості смерть була необхідною умовою для родючості, що землю потрібно було вбити зимою, щоб вона воскресла навесні. Тоді так, Морана – це теж аграрна богиня. Богиня мертвої, але потенційно родючої землі. Гаразд, ім'я розібрали. Тепер спробуємо встановити її місце у світі. Відкриваємо другий коридор – божественна родина. На перший погляд, це ж просте генеалогічне завдання. Хто її батьки, хто її діти. Здавалося б, усе має бути прямолінійно. Але, як ми скоро побачимо, у слов'янській міфології ніщо не буває прямолінійним. Це справжній родовідний хаос. Ось перша версія, представлена на основі таких узагальнених джерел, як от Соцко. Тут Морана є донькою світлих життєствердних богинь – Живи, уособлення літа, та Лади, богині весни та гармонії. І це створює такий собі класичний дуалістичний наратив. Темрява народжується від світла, як його неминуча протилежність. Її консортом є Чорнобог, а їхній син – Триглав, бог війни. Усе логічно, структуровано, майже по-грецьки. Але зачекайте. Не встигли ми прийняти цю версію, як інше джерело, The Demonic Paradise Wiki, яке компілює різні фольклорні дані, пропонує абсолютно іншу картину. Тут її батьки – це верховний громовержець Перун і велика мати Мокош. І що найважливіше, у неї з'являється брат Ярило. Це не просто розбіжність у деталях, це фундаментальна зміна її місця в пантеоні та, власне, всієї міфологічної драми. І це зіткнення джерел – це не проблема, це можливість. Це відкриває новий інтелектуальний коридор. Ми не можемо просто взяти і обрати одну версію, а іншу проігнорувати. Ми повинні розібрати цю суперечність, бо саме в ній і криється ключ до розуміння динамічної, нецентралізованої природи слов'янської віри. Ми мусимо спробувати примирити ці, на перший погляд, непримиренні генеалогії. Перед нами діаграма, що намагається якось систематизувати цей хаос. Гіпотеза перша припускає конфлікт пантеонів, можливо, походження від Свароха і Лади є старішим, а версія з Перуном і Мокош з'явилася пізніше, інтегруючи Морану в новий, більш войовничий пантеон. Гіпотеза друга, та зачекайте, це не діаграма. Це дошка розслідування вбивства. Просто подивіться на це. Це не просто гіпотези, це політичні маневри в божественному світі. Уявіть собі, старий порядок на чолі зі Сварогом, богом-ковалем, творцем, проти нового порядку громовержця Перуна. І Морана – ключова фігура в цій боротьбі за владу. Чия вона донька? Це питання не генеалогії, а політичної приналежності. А подивіться на Ярила. Брат, коханець, обидва. Та це ж просто вибухонебезпечно. Якщо вони брат і сестра, діти Перуна, то їхній шлюб, про який ми ще поговоримо, є інцестом. А це додає цілому міфу абсолютно новий рівень трагедії та психологічної складності. Це вже не просто зміна півроку, це шекспірівська драма на небесах. Як вони могли не знати, що вони родичі? Чи може вони знали, і це був свідомий акт порушення табу? А Чорнобог, він консорт до Ярили чи після? Він втішає її після зради, чи вона зраджує Ярила з ним? Це ж справжня божественна мильна опера, і ця діаграма лише верхівка айсберга. І це питання про Ярила логічно веде нас у третій коридор нашого дослідження. Саме тут, у центральному міфі про Морану та Ярила, ми знаходимо те наративне ядро, яке пояснює не лише зміну пір року, а й саму трагічну природу цієї богині. Це історія забороненого кохання, зради та, по суті, космічного вбивства. Ось послідовність подій, реконструйована з фольклорних джерел. Ярило, вихований у підземному царстві Велеса, повертається і приносить весну. Він зустрічає Морану, і тут, залежно від версії, це або просто богиня, або його власна сестра. Вони одружуються, їхній союз є запорукою літнього достатку. Але потім Ярило зраджує. У гніві Морана вбиває його, і цей акт перетворює її на стару, злу богиню зими. Зачекайно, розкладімо це на атоми. Вона стає жорстокою через розбите серце, тобто це міф про космічний цикл, чи це божественна сімейна терапія. Її трансформація – це не просто алегорія настання зими, це психологічна драма. Вона не народжена злою, вона стає такою через зраду. Її холод – це не просто фізична температура, це холод розчарування та помсти. Тобто зима, згідно з цим міфом, це наслідок емоційної травми богині. Це ж неймовірно її гуманізує. Вона не абстрактне зло, а трагічна фігура, чий особистий біль заморожує світ. Це перетворює її з простої персоніфікації природи на складного вмотивованого персонажа.
Від великої космічної драми ми переходимо до її більш особистих, таких, знаєте, жахливих проявів. Четвертий коридор присвячений демонічному почту Морани та її владі над світом снів. Тут вона перестає бути віддаленою богинею і стає нічним жахом, що приходить у кожен дім. Ось вона, її найтемніша іпостась – Мора або Змора – нічний демон, що душить у вісні. Опис абсолютно точно відповідає сучасному медичному явищу, відомому як сонний параліч. І це прямий етимологічний зв'язок. Наша Мора і європейське «маре» у слові «nightmare». Але давайте спробуємо тут провести чітку лінію, або, навпаки, стерти її. Де закінчується міфологічна сутність і починається наукове пояснення? Чи Мора – це просто фольклорна назва для сонного паралічу? Чи, можливо, сам стан сонного паралічу є фізіологічним проявом контакту з цією сутністю? Це ж філософське питання. Чи є демон лише метафорою для біологічного процесу, чи біологічний процес є вікном, через яке ми можемо сприймати демона? Давні слов'яни не мали терміну «сонний параліч», вони мали термін «мора». І для них це було не менш реальним, ніж холод чи голод. А ось її почет, її потомство. 13 доньок, кожна з яких є персоніфікацією конкретної хвороби. Трясовиця, вогневиця, лідниця. Стоп. Подумайте про це. Це ж доклінічна класифікація хвороб, спроба каталогізувати людські страждання. Вони не просто казали «хвороба», вони давали їй ім'я, обличчя, родовид. Ломота – це не просто симптом, це демонічна сутність, донька Морани, Навія – психічні розлади. Це показує, наскільки глибоко вони аналізували свої стани. Вони розрізняли жар, вогневиця, від ознобу, лідниця, біль у кістках, ломота, від судом, коркуша. Це не просто міфологія, це протомедичний трактат, замаскований під демонологію. І це розкриває найбільші страхи давніх слов'ян. Не просто смерть, а повільне, болісне згасання від конкретних названих недуг. І як же люди боролися з цими страхами, з цією богинею та її почтом? Це приводить нас у п'ятий коридор – ритуал. Тут ми проведемо анатомічний розтин найвідомішої традиції, пов'язаної з Мораною, ритуального знищення її опудала, що, власне, дійшло до наших днів. Отже, перед нами опис об'єкта. Опудало зроблене з соломи, старого одягу, гілок. Часто прикрашене, іноді навіть у весільній сукні, що є прямим відсиланням до міфу про Ярила. Це солом'яна лялька. Вона зроблена з мертвих рослинних матеріалів. Її проносять через село, а потім знищують, спалюють або топлять. Це технічний опис ритуалу. Стоп! Це не просто традиція. Цей ритуал – це політичний театр. Хто виграє від цього спалення? Давайте вдивимося в це як у виставу. Село збирається разом, щоб публічно стратити уособлення своїх проблем – зими, хвороб, смерті. Це ж акт колективного катарсису. Вони не просто чекають весни, вони активно її викликають, символічно вбиваючи її ворога. Це форма симпатичної магії. Знищуючи символ зими, вони вірять, що знищують саму зиму. Але це також і психологічний механізм. Уявіть собі полегшення, коли можна взяти всі свої страхи, втілити їх у фізичний об'єкт, а потім знищити його на очах у всієї громади. Це не просто спалення соломи, це спалення колективного страху. Це акт психологічного очищення, який зміцнює соціальні зв'язки і дає відчуття контролю над неконтрольованими силами природи. Ритуал супроводжувався низкою суворих правил та заборон. Опудало несли через село, щоб воно ввібрало все зло. Потім його знищували. Але найцікавіше – це табу. Не торкайся води, не озирайся, не спіткнися. Чому такі суворі правила? Це ж просто гра. А от і ні. Це показує, що навіть у ритуалі вони усвідомлювали небезпеку. Морана навіть у вигляді ляльки залишається могутньою силою. Табу, не озирайся – це ж класичний міфологічний мотив, як в історії про Орфея та Еврідіку. Озирнутися означає проявити сумнів, слабкість, прив'язаність до того, що ти залишаєш позаду. У цьому випадку – до зими та смерті. Це психологічний тест. Ти повинен йти у весну, не озираючись на жахи минулого. Спіткнутися – це знак. Це показує, наскільки серйозно вони до цього ставилися. Ритуал – це не розвага, це небезпечна операція на межі між світами, де будь-яка помилка може мати фатальні наслідки.
І ось, пройшовши через стародавні міфи та ритуали, ми входимо в останній 6-й коридор. Тут ми побачимо, як ця тисячолітня сутність знаходить нове життя у найнесподіванішому місці – у цифровому світі відеоігор. Проаналізуємо фанатський концепт Морани для популярної гри Smite, де міфологія перетворюється на ігрову механіку. Зліва – міфологічна Морана з її атрибутами – зима, смерть, магія. Справа – її ігрова інтерпретація. Роль – маг ближнього бою, асасин. Це цікавий вибір. Не танк, не воїн, а саме асасин – той, хто завдає раптового смертельного удару. Її міфологічні риси перекладені мовою ігрових механік. Обмороження, викрадення життя, невидимість. Давайте зануримося глибше в її набір здібностей. Ми розглядаємо її ультимативну здібність «похмурий врожай». І давайте розберемо її так само ретельно, як ми розбирали міфи. Компонент перший – невидимість. Морана зникає. Це ж ідеальне відображення її зв'язку зі світом Наві, світом невидимого, а також її сутності як мари, привида, ілюзії. Компонент другий – нанесення мітки. Вона не просто б'є, вона обирає жертву, мітить її. Це відсилає до її ролі як богині долі, яка перерізає нитку життя. Компонент третій – споживання стаків обмороження. Удар не вбиває миттєво, він завдає шкоди через 3 секунди, споживаючи накопичені ефекти холоду. Це ж геніальна метафора. Це не швидка смерть від меча, а повільне, невблаганне замерзання. Спочатку холод накопичується, а потім завдає фінального смертельного удару. І останнє – оновлення кулдаунів при вбивстві. Це втілення циклу смерті та відродження. Кожна смерть не виснажує її, а навпаки, дає їй силу почати все знову, обрати нову жертву. Весь її міфологічний наратив втілений у 4 рядках опису ігрової здібності. Але, як і в давніх міфах, існує конфлікт інтерпретацій. Ось контраргумент від користувача Reddit на ім'я Crown Wells. Він стверджує, що ця ультимативна здібність, раптовий удар асасина, не відповідає решті її набору навичок, які роблять її виснажуючим, стійким бійцем, що повільно висмоктує життя. Це суперечність. І ось відповідь автора концепту – Ебс Дісад. Він пристрасно захищає своє бачення. Він каже, що ультиматум – це акт милосердя. Після довгої, виснажливої боротьби з холодом, яку символізують інші її здібності, Морана дарує своїй жертві швидку та тиху смерть. Це не просто вбивство, це завершення страждань. І подивіться, як це перегукується з нашою попередньою дискусією. Це ж 2 різні теологічні інтерпретації Морани. Crown Wells бачить її як богиню невблаганної стихії, повільну, методичну, як буран. А Ебс Дісад бачить її як богиню милосердного вбивства, ту, що завдає фінального рятівного удару. Ця суперечка на форумі гри – це, по суті, сучасне відлуння давніх дебатів про природу смерті. І це приводить нас до фінального, нерозв'язного питання. Що виросло з цієї цифрової теології? Що є більш автентичним для сутності Морани? Повільна, неминуча загибель від виснажливої бурі? Чи швидкий, тихий, майже милосердний удар серпом у темряві? Яка смерть є її справжнім обличчям? Роздрібнивши цю концепцію на найдрібніші шматочки, ми бачимо, що навіть у цифровому світі, в коді та пікселях, анатомія богині залишається полем битви для інтерпретацій. Процес її препарування, її розуміння, він ніколи не закінчується, немає фінальної відповіді. Є лише нескінченні коридори значень, які ми можемо досліджувати, і кожен з них розкриває новий шар цієї вічної, холодної та зрештою трагічної фігури.